Задля покращення якості надання медичних послуг містянам за ініціативи та підтримки міського голови на базі Подільської міської лікарні була відкрита лабораторія імуноферментного аналізу. Действительно, некоторое время назад мы уже делали репортаж об организации в нашей больнице ИФА-лаборатории. За наши деньги мы закупили оборудование, сделали ремонт помещений и, в общем-то, у нас полноценное подразделение ИФА-лаборатории в нашей больнице. Она уже начала свою работу. Я должен сказать, что в этом году мы купили не только оборудование для ИФА-диагностики коронавирусной инфекции. Кроме этого, мы закупили автоматический гематологический анализатор высокого класса и биохимический автоматический анализатор. Это очень дорогостоящие приборы, очень серьезные приборы. Я думаю, что далеко не в каждой больнице есть как минимум биохимические анализаторы и даже гематологические анализаторы такого именно класса. Потому что они есть во многих лечебных учреждениях, и у нас он был, но это гораздо более высокого класса. Но вернемся к ИФА-лаборатории. Я, наверное, вам просто покажу ее работу. Сегодня как раз у нас идет постановка анализов. Мы можем проводить ИФА-диагностику и пациентам, и обязательное требование ИФА-диагностика медицинских работников раз в месяц каждого сотрудника. Мы проводим эту диагностику своим сотрудникам. Планируется подключение сотрудников центра ПМСД, потому что им выделены деньги на проведение этих исследований, но мы тогда еще не работали, поэтому сейчас исследования по договору проводятся в районной больнице. По истечении срока договора, он вот заканчивается, то сотрудники і центру ПМСД будуть тестуватися у нас. ІФА-лабораторія складається з двох окремих приміщень. У першій зоні лаборант приймає та реєструє біоматеріал. На цьому етапі проводяться усі підготовчі роботи. Далі кров передають до другої зони. Тут же усі функції виконує лікар. Яку кількість пацієнтів ви протестували на COVID-19 за цей час? За цей період, з листопада місяця, у нас було протестовано біля 1000 пацієнтів на COVID-19. Це імуноглобуліни групи М і імуноглобуліни групи G. За словами завідувача лабораторії Наталії Мурзакової, лабораторія імуноферментного аналізу дозволяє виконувати ряд досліджень. В майбутнє у нас заплановане розширення наших досліджень. Ну, на даний час, окрім COVID-19, ми ще досліджуємо такі дослідження, як трепанема палідум. Це для вагітних, які стають на обліку жіночу консультацію, а також для породіль, які знаходяться в пологовому відділенні. Раніше ці дослідження доправлялися до міста Одеси в обласний кожвіндиспансер. Яку кількість пацієнтів можна одночасно протестувати на COVID-19? Одночасно на COVID-19 наша змога протестувати 90 пацієнтів, зробити 90 досліджень. На даному часі у нас в цьому кабінеті працюють два лікаря і задіяно ще три лаборанти для роботи. Лаборанти працюють, вони приймають біоматеріал, центрифугують його, підготовлюють до дослідження, реєструють, видають на дослідження в електронному вигляді надсилаються, а також в паперовому вигляді. Лікар робить вже самі дослідження. В даній кімнаті це проходить забір біоматеріалу, підготовка його до дослідження. В іншій кімнаті вже самі дослідження відбуваються, де працює лікар-лаборант на обладнанні. За кошти місцевого бюджету відбулася модернізація клініко-діагностичної лабораторії, яка підпорядковується міській лікарні. Були закуплені два надсучасних аналізатори – гематологічний та біохімічний. Найголовніша перевага цього обладнання – це точність та швидкість. Ну, наприкінці листопада місяця наша адміністрація лікарні закупила нам сучасний автоматичний біохімічний аналізатор, який може одночасно тестувати 40 пацієнтів по 17 видам досліджень. Це печінкові проби, загальний білірубін, прямий білірубін, амінотрансферази, глюкоза крові, загальний білок, холестерин загальний. Також є така в ньому хороша функція, що ми можемо ще досліджувати холестерин високої та низької щільності. Це дуже важливо для пацієнтів, які мають ішемічну хворобу серця, цукровий діабет. Воно допомагає в діагностиці захворювання.
Ну, також робимо ферменти амілазу для підшлункової залози, лужну фосфатазу, сечовину, сечову кислоту. Так, як я сказала, вже 17 видів досліджень ми можемо зробити. Одночасно сюди ми можемо загрузити 40 сивороток пацієнтів. Процес відбувається автоматично, без ніякої допомоги, так сказати, лаборанта. Лікар повинен тільки перед тим, як працювати на апараті, провірити контрольну сироватку для того, щоб удосконалитися в тому, що апарат працює достовірно, правильно і отримуємо гарні результати, які не відхиляються від наданих норм. Якщо говорити про гематологічний аналізатор, то за одну годину він виконує 60 досліджень по 16 показникам. Тобто одночасно можна дослідити венозну кров 60 пацієнтів. Звичайно, такий апарат він потрібен нашій лабораторії, нашому місту, тому що він функціональний, може замінити роботу декількох лаборантів. І дослідження проводиться швидше і якісніше, тому ми раді, що у нас є такий апарат. Тож, міська влада прикладає максимум зусиль, аби подільчани отримували широкий спектр медичних послуг.